Це перепровірки робить Держпраці, але Держпродспоживслужби служби це саме на умови праці. Оскільки в Міністерстві охорони здоров'я зараз працює гаряча лінія 0800 60 20 21, на яку може зателефонувати будь-який медичний працівник закладу охорони здоров'я, отримати або роз'яснення щодо підвищення заробітних плат, яке було в указі президента і вже реалізується в 2022 році, або залишити звернення, яке буде розглянути щодо невиплат або переведення на 0,25 ставки 0,75% ставки з збереженням того навантаження, яке відбулося. В разі, якщо такі факти будуть, вони фіксуються, якщо інспектору будуть підтверджені, то керівник закладу несе повну відповідальність і йому може бути адміністративна відповідальність у розмірі 65 тисяч гривень.